Всім привіт! Мене звати Костя Фолтен, і сьогодні продовжуємо розмовляти про теми, які найбільше турбують футбольних вболівальників. Чому Україну хочуть виключити із заявки на чемпіонат світу 2030? Чого не вистачило Шахтарю, аби пройти Феєнорд? Хто правий в конфлікті між Кривбасом та Шахтарем? Та як вболівальники псують життя Мудрику? Як і завжди, я буду ділитися з вами своїми думками. Погоджуйтеся ви зі ними чи ні, обов'язково давайте мені про це знати у коментарях. Для мене це важлива думка, важлива кожного глядача. А також буду радий, якщо ви підпишетеся на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ну а тепер переходимо безпосередньо до відео. Погнали! Друзі, Україну можуть виключити із заявки на проведення Мундіалю у 30-му році. Нагадаю, що ми подавалися разом з Іспанією та Португалією. І мені одразу здалося, що це чисто символічний жест на підтримку нас у такий скрутний час. Чи це добре? І так, і ні. Ті, хто, як і я, розумів, що з цього нічого не буде, спокійно сприйняли новину про можливе виключення України із заявки. Всі інші роздратовано. Однак, якщо увімкнути логіку, стає зрозуміло, що, скоріш усього, нас таки виключать. Ну дивіться, війна закінчиться нашою перемогою, це безперечно. Однак це не означає, що одразу у нас почнуться сонячні та безхмарні дні. Повоєнні роки також будуть складними. Ви тільки вдумайтеся у ці цифри. На момент року повномасштабного вторгнення Росія принесла нам колосальні руйнування. Експерти оцінюють збитки у 750 мільярдів доларів. Коли закінчиться війна, країна буде зайнята великою відбудовою. Адже мільйони людей залишилися без домівок. Погодьтеся, на цьому фоні ніхто не буде займатися розбудовою інфраструктури для чемпіонату світу. В інакшому разі це було б нечесно та неправильно стосовно наших же громадян, які залишилися без даху над головою. Друга причина ще менш приємна. Ті, хто слідкує за новинами, розуміють, що FIFA потихеньку повертає Росію у великий футбол. Коли ми переможемо, а в Росії зміниться політичний режим на більш демократичний, у FIFA взагалі не буде причин не допускати Росію до великих турнірів. А сам факт того, що лаптіногі беруть участь у кваліфікації до чемпіонату світу, у той час, коли одним з господарів турніру є Україна, буде викликати неабияке напруження. Так, можливо, політичний режим у Росії і зміниться, але ми ж з вами розуміємо, що кровожеливі 80% балалайкофілів нікуди не дінуться. Погодьтеся, у найближчі щонайменше 50 років ми дозволимо збірні Росії грати на українських полях тільки за умови, що в них можна буде стріляти з трибун. Ну і третя причина можливого виключення України із заявки, яка і є основоположною. Вся ця двіжуха з чемпіонатом світу з самого початку була популізмом з боку Павелка. Можливо, таким чином він збирався заробити собі політичних балів, можливо, хотів показати, типу, ви мені справу про корупцію та привласнення коштів шиєте, а я ось все для України роблю. І як тільки Павелка почали активно тягати по судах та відстороняли на місяць від виконання обов'язків, з'явилося це питання щодо заявки. Ох і Павелко, ох і мстива людина! Як повідомляють ЗМІ, в Офісі Президента розуміють, що переслідування голови УАФ зменшує шанси України на проведення чемпіонату світу. Однак ніякого пробачання гріхів не буде. І як на мене, це правильно. Якщо ми вже боремося з корупцією в Україні, то неважливо, ким працює підозрюваний. Нехай він навіть зібрався балотуватися у віце-президенти УЄФА. Так-так, у Павелка є і такі плани. До речі, нічого так добре, як високі посади в УЄФА та ФІФА, не кажуть про те, що людина корумпована от і до. Однак, поки слідство не довело його вину, будемо називати його підозрюваним. Коротше, вся ця ситуація з можливим виключенням України із заявки на чемпіонат світу – це нічого інакше, як шантаж Павелка. Мовляв, буду я на свободі – буде заявка. Будете мене переслідувати – заявки не буде. Особисто я вважаю так. Якщо провина Павелка буде доведена, він має сісти у тюрму. І нехай це нам буде коштувати Мундіаль. Це буде потужний знак усім іншим корупціонерам, що покарання неодмінно їх наздожене. Ефект бумеранга, друзі. Ось так.
До побачення, Фарт, привіт, ганьба. Саме такою фразою можна схарактеризувати матч Феєнорд-Шахтар, який, якщо хтось не в курсі, завершився з рахунком 7-1. Причому перед матчем тренер нідерландців натякнув на те, що Шахтар не сильна команда. Звісно, робив він це у завуальованій манері, але все одно відчувалося його зверхнє ставлення до гірників. І як же хотілося, щоб наші пацани вийшли та обламали роги Феєнорда. Але дива не трапилося. Господарі поля з самого початку почали тиснути на гірників. І тут почав відчуватися брак досвіду у наших молодих футболістів. Мандраж, нерви, метушня. І як наслідок, прості помилки, безглузді обрізки. Ну і звісно, не вистачило класу нашим оборонцям. Показовим був перший гол. Наші захисники просто або не вміють, або бояться грати один в один. І взагалі, впродовж усього матчу відчувалася якась розхлябаність. В обороні. Як у захисників, так і у півзахисників. А правий фланг оборони – то взагалі провал. На жаль, наших возили як дворову команду. Так, можна сказати, що в багатьох моментах Шахтарю просто не щастило, тому що у Фейнорда злітало буквально все. Але везе тому, хто везе. Та й Шахтарю раніше дуже щастило у попередніх поєдинках. Бачимо, що Всесвіт все ж таки зберігає баланс. У другому таймі кардинальна обстановка не змінилася. Донеччанам не вдалося переламати хід гри. Феєнорд об'єктивно возив Шахтар. Як наслідок, закономірно розгромна поразка гірників. Однак приємно було, що наші спромоглися на гол престижу. Келсі взагалі красуч. Молодий, а нерви та витримка, як у досвідченого футболіста. Якщо Кевін продовжить у такому дусі, з нього будуть люди. І виникає питання, а чи міг Шахтар розраховувати на позитивний результат ще перед самим поєдинком? Звісно, якщо вони вірять в дива, то так. Але будемо чесними, це не наші футболісти погані, десь не виклалися або втратили волю до перемоги. Ні, просто різний клас команд, різний клас виконавців. Шахтар втратив багатьох легіонерів, почалася розбудова нової, зовсім молодої команди, у якої немає досвіду великих поєдинків у плей-офф Єврокубків. Додайте до цього нерви та мандраж, невеликий вибір гравців серед запасних. І ось маємо те, що маємо. Взагалі Шахтар, не дивлячись на результат та гру, великі красунчики. Вони дійшли до 1/8 Ліги Європи, попри багато труднощів, на характері. Тому навіть беручи до уваги розгромну поразку Феєнорду, гірники заслуговують на нашу з вами повагу. Дехто вважає, що головною причиною поразки Шахтаря нідерландцям була втома, викликана логістичними труднощами Шахтаря, які виникли через матч з Кривбасом. І багато хто звинувачує поразці Шахтаря саме криворіжан через те, що ті не пішли гірникам на зустріч. Давайте розберемося, чи можна звинувачувати у цьому Кривбас. Отже, через що все розпочалося? Шахтар сподівався полегшити собі логістику, тому вимагав про перенесення матчу з Кривбасом з Кривого Рогу до Львова. Це значно допомогло гірникам у підготовці до поєдинку Ліги Європи. Зрештою, Шахтар все ж таки приїхав до Кривого Рогу. Поведінка Шахтаря, м'яко кажучи, не обурила Юрія Вернедуба, який у доволі жорсткій формі пройшовся по гірниках. Тут я зацитую прямою мовою Юрія Миколаєвича. З боку Шахтаря було багато нюансів. Вони навіть оприлюднили свій графік перебування у Кривому Розі, коли їдять, сплять та ходять до туалету. Це, щиро кажучи, смішно. Їм так тяжко. Хлопці, тяжко там, де вас немає. Там, де наші українські захисники роблять все, щоб ми могли займатися своєю улюбленою роботою. Ці хлопці щодня дивляться у вічі смерті. Ось це тяжко. Думаю, кожен тренер УПЛ мене підтримає. А вони не гадають, як іншим командам УПЛ важко. Важко їздити іншими містами. Оце мене обурює. Мій посил у ФК «Шахтар» не треба нити, бо нам дуже легко. Своєю чергою Сорна обурився на Кривбас, адже за його думкою небажання криворіжців піти на зустріч Шахтарю – це погане рішення. Адже у такий час команди мають допомагати один одному. Тим більш, коли Шахтар представляє український футбол на Євроарені. Ще були репліки окремих футболістів, навіть дружина П'ятова не залишилася в стороні. Отже, хто правий у цій ситуації? Давайте так. Чи вперше Шахтар намагається проробити під себе календар УПЛ, посилаючись на Єврокубки? Звісно, що ні. І Шахтар, і Динамо часто зловживали цим навіть у мирний час. Чи справедливо це стосовно інших команд українського чемпіонату? Звісно, ні. Який їм зиск йти на поступки прямим конкурентам? Заради українського футболу? Це дуже абстрактне питання. Я розумію, що нормально, коли команди поступаються своїми інтересами на користь збірної. Це правильно і логічно. Таким чином вони дійсно допомагають вітчизняному футболу.
А у цьому випадку, на мою думку, Шахтар намагається замаскувати свої інтереси так званим загальним благом. І це неправильно. Умови чемпіонату мають бути однаковими для всіх. У протилежному випадку чемпіонат перетворюється на виставу, де є 2-3 головних герої і масовка. До того ж, якщо гірники так переживали стосовно функціональних кондицій своїх гравців, то нехай би привезли до Кривого Рогу резервний склад. Але ж вони цього не зробили, тому що розуміли, що матч з Кривбасом – це чудова нагода вирватися в лідери чемпіонату. І при цьому гірники хотіли, щоб Кривбас їм у цьому допоміг, поїхав би до Львова. От скажіть, що на футболістів Кривбаса приїзди взагалі ніяк не впливають? І чому вони мають грати на виїзді, коли за календарем домашній поєдинок? Може, Кривбасу треба ще було виходити без голкіпера, щоб Шахтар переміг? І при цьому його футболісти не перенапружувалися. Отже, я вважаю, що у цій суперечці правий саме Кривбас. Єдине, що мені не сподобалося, що це вилізло у публічну площину. Ну реально, зараз такий час, що краще подібного роду суперечки з'ясовувати за закритими дверима, а не виносити на публіку. Адже така конфронтація змушує і фанатів сперечатися між собою, а нам це взагалі зараз не потрібно. До речі, ще ж був конфлікт за участі Йовічевича. Тренер гірників під час матчу вирішив підлити масло у вогонь, послав Гагаріна на 3 букви. Ненавмисно, звичайно, через емоції. Гагарін у свою чергу прийшов з'ясовувати на прес-конференцію, чому хорват так вчинив. Тренер вибачився, але сам факт, що це вилізло на публіку, є неприємним. Хоча, з іншого боку, крити один одного матом в українському футболі завжди було нормою. Просто Гагарін відносно недавно у цій сфері. Я не кажу, що Йовічевич правий, навпаки. Але нафіга з'ясовувати, хто там кого послав, коли на тебе націлені телекамери? Це ж не сімейні мелодрами якісь. Як на мене, Гагарін просто вирішив хайпанути. Бо він людина шоу-бізу і чудово вміє працювати на публіку. Так, друзі, на черзі у нас наступне питання, яке заявив на початку таким чином. Як болівальники псують життя Мудрику? І тут я мав на увазі не тільки критику, якої на адрес Михайла останнім часом ліється багато. Я тут саме про те, що його знов почали розхвалювати після одного вдалого матчу. Нагадаю, у матчі з Лестером Мудрик віддав гольову передачу та в цілому дуже добре провів той поєдинок. І тут одразу прокинулися фанати. Ті, хто критикував, почали казати, що це випадковість. Інші почали критикувати тих, хто критикував. Треті просто кажуть, що ось Мудрик божила. Я розумію, що Мудрику приємно читати компліменти. Приємно розуміти, що для багатьох він став героєм. Однак це може зіграти з ним злий жарт. Адже після невдалого поєдинку на нього знову буде з усіх боків литися критика. А невдалий поєдинок буде, адже це Челсі Грема Поттера. Так, перемогли Борусію та Лестер. Але поки що не видно, щоб цей клуб вийшов з кризи. Так от, після невдалого поєдинку Мудрика знову почнуть називати переоціненним та ні на що не здатним. Фанати так роблять завжди і продовжують робити незалежно від того, хто об'єкт обговорення. Мудрик чи навіть Месі чи Мбапе. І з цим нічого не поробиш. Однак Михайло футболіст дуже молодий, на якого величезна слава звалилася зовсім нещодавно. А чим популярніша особа, тим більше люблять її критикувати. І тим менш загострюють увагу на її здобутках. І такі гойдалки від похвали до критики поганенько будуть впливати на його психологію. Але фанатам на це плювати. Після кожного хорошого матчу фанати будуть від тебе очікувати ще кращої гри наступного поєдинку. А після невпевненої або поганої проведеної гри вони, не моргнувши, оком змішають тебе з багном. Це неймовірний тиск. А тут ще й Фофана каже, що ти швидше за Мбапе. І Палкін заявляє, що ти справжній діамант. І Трансфермаркет збільшив твою трансферну вартість до 60 мільйонів євро. І звісно, всі ці аспекти збільшують очікування від тебе уболівальників, партнерів та тренерського штабу. Скільки молодих футболістів попливли від цього? Згадати того ж Пепе з Арсеналу, або Дела Алі, зірка якого згасла по суті в одну мить. А ще було Куарежма, Кркіч, Вілшер, та що там далеко ходити. Супряга з Динамо, якого теж поспішили записати у топ-форварди, потім обливали гівно, і хлопець досі намагається відійти від цієї фігні. Коротше, моя вам порада. Не будуйте великих очікувань від Михайла Мудрика. Але й не скатуйтеся у критику. Йому зараз потрібна підтримка, а не оцінкові судження, який він крутий або який він поганий. Друзі, а напишіть, будь ласка, у коментарях ім'я футболіста, неважливо, грає він зараз чи ні, на якого ви покладали великі очікування, але він їх не виправдав.
Також я чекаю на ваші думки з приводу вище обговорюваних питань. Згодні ви зі мною чи ні, обов'язково також пишіть у коментарях. Ну і я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал, поставите лайк цьому відео, натиснете на дзвіночок та поділитеся випуском з друзями. На цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Робіть правильні висновки та любіть Україну. Бувайте здорові!